Параграф 7. Тріпільська культура на землях України Мисливці, які заселяли територію сучасної України, уже 8-6 тисяч років тому перейняли нові види людської діяльності від мешканців Центральної Європи, які у свою чергу запозичили їх від переселенців із Південно-Західної Азії. Давні племена час від часу змінювали територію свого проживання, Межі їх розселення та пересування визначають за археологічними знахідками, оскільки вихідці з різних куточків світу відрізнялися не тільки мовою та зовнішністю, а й способами виготовлення знарядь праці, типами прикрас і тощо багато відомостей отримують дослідники за виробами з глини, Адже майстри в різних племенах мали свої улюблені форми посуду і надавали перевагу тим або іншим візерункам. Оскільки письменних джерел про ті часи не маємо, а назви давніх племен не збереглися, учені послуговуються умовними найменуваннями, користуючись поняттям археологічна культура. Археологічна культура. Речові залишки знайдені під час розкопок, що належать до одного історичного часу і тієї самої території, яким притаманні спільні риси, подібність форми та оздоблення посуду, типу прикрас, особливості будівництва, жител і рис поховального обряду свідчать про спорідненість цих племен. Назви археологічних культур зазвичай походять від наз місцевості, де було вперше виявлено типову пам'ятку черняхівська культура від села Черняхів. Часом вони вказують на характерні ознаки археологічних знахідок, культура кулястих амфор, культура шнурової кераміки тощо. Особливості поховань зрубна культура. Назви тріпільська культура та тріпільці умовні вони походять від назви села Тріпілля на Київщині, неподалік якого наприкінці ХІХ століття археолог. Хвойка розкопав перші пам'ятки згаданої культури. Тріпільська культура проіснувала на землях лісостепу України від Дністра до Дніпра майже півтори тисячі років від 4 тисячоліття до середини III тисячоліття до нашої ери. Основою господарства тріпільців було. Перелогове землеробство, що передбачало використання ділянок землі доти, доки не вичерпувалась їхня родючість. Тріпільці сіяли ячмінь, просо, пшеницю, вирощували майже всі відомі в Україні нині садово-городні культури. Землю обробляли дерев'яними мотиками і кам'яними чи кістяними наконечниками, застосовували тяглову силу волів, урожаї збирали. Кістяними або кам'яними серпами. Зерно розтирали на борошно за допомогою кам'яних зернотерок, розводили велику рогату худобу, кіз, овець, свиней. Тріпільці були гарними гончарами, глиняний посяд опалювали в спеціальних печах, а потім розмальовували чорною, коричневою, червоною, рідше було барвами, рідше білою барвами. В орнаменти тріпільські гончари. Плітали символічні зображення фігур людей, тварин, і птахів. Стріпільцями пов'язують появу перших виробів з міді. Високої майстерності носії тріпільської культури досягли в будівництві житла. Мешкали тріпільці в чотирикутних одно чи двохповерхових будинках завдовжки до 25-27 метрів і завширки від 6 до 7 метрів з кількома приміщеннями. Свої оселі будували так: оземлю вкопували дубові стовпи, а між ними схмизу – Викладали стіни, які обмазували глиною. Зверху на стовпи спирали двох або чотирьох чотирох... схилий, укритий соломою або очеретом дах, з отвором для диму. У кожній хаті була велика піч, а біля неї лежанки з випаленої глини. Стіни і піч іноді розмальовували. Археологи знайшли численні глиняні модельки тріпільських жител. Вони, також, вони, а також залишки жител, дали змогу вченим реконструювати зовнішній вигляд у тріпільських хат. Тріпльська людина жила з сім'ями, що об'єднувалися в общини, а пізніше у племена. Спершу поселення тріпльців були невеликими, розташовані здебільшого. На озвивші поблизу річок, вони складалися з 30 40 глинобитних помешкань. Будинки розташовувалися колом із загоном для худоби в центрі. Кількість жителів кожного такого поселення складала зазвичай 600-700 осіб. Згодом деякі поселення розрослися так, що кількість мешканців сягала в них до 10 тисяч осіб. Такі поселення гіганти називають протомістами концентричні кола, за якими розташовували трипельці свої будинки, утворювали щоб щось подібне до вулиць. Установлені на підставі археологічних розкопок факти свідчать про досить упорядковане громадське життя носіїв тріпільської культури. Загальну кількість тріпільців дослідники оцінюють приблизно в один мільйон осіб. Хлюбороби тріпільці своєрідно сприймали довколишній світ. Вони вірили в богів, грому, сонця, вітру, дощу. Дослідники пропускають, що поклонялися також богині родючості. Підставою для таких припущень є численні жіночі фігурки, які знаходять майже в кожному тріпільському поселенні. Проте, хоч якого високого рівня сягнуло трипільське суспільство, поступово воно почало занепадати. Виснажені землі давали менше врожає, а новий Територій, придатних для землеробства, вже не було. Холоднішим та більш посушливим ставав клімат, що не сприяло землеробству. Тож урешті тріпільці розчинилися серед інших народів. Тріпльська культура не була єдиним осередком землеробства та скотарства на землях України, оскільки умови степу більше придатні для скотарства. Саме воно становило основу господарства його мешканців. Знали мешканці степу і землеробство, Щоправді, від степових культур залишилось менше свідчень.